Сьогодні наукове товариство імені Шевченка разом з Українською вільною академією наук проведе симпозіум, присвячений видатному українському поетові, вченому славістові, літературознавцеві, критикові Богданові Рубчакові, який відійшов від нас у вересні 2018 року. Як більшість з вас пригадує, що ми вже мали вечір пам'яті Богдана Рубчака, де більшість ділилося спогадами про спілкування з ним. Але в основному ми хочемо обговорити про грані творчості його, поетичної, літературознавчої, критичної, і в контексті, тобто він, Богдан Рубчак, в контексті юніорської групи. Як ви бачите, у нас сьогодні присутні Альберт Кіпа, президент УВАНу, Григорій Грабович, віце-президент НТШ, Віталій Чернецький, професор Казанського університету, Марія Ривакович, викладач Радгерського університету, і письменник Аскольд Мельничук. Тобто кращого грона зібрати було просто неможливо, а очевидно можливо. Так давайте ми їх привітаємо. Відкриє наш симпозіум Альберт Кіпа, президент УВАН. Прошу. Дуже дякую, пане Василю. Достойна пані Мар'яно та члени вашої родини, вельмишановні колеги і гості. Вступне слово одночасно є просте завдання, але і також тяжке завдання. У всякому разі, від імені наукового товариства імені Шевченка та УВАН УША вітаю вас на нашому симпозіумі, присвяченому пам'яті багатогранної людини. Насамперед, людина – поет. Пригадується фраза «Оживляв слова, як чародії». Автор шести поетичних збірок, дослідник модерної західноєвропейської та української поезії і також перекладач із кількох європейських мов, як приклади людини-поета. І тут я хотів би зацитувати в оригіналі професора Риваковича зауваги, коментарі коротко про Рубчака поезію. Рубчак's poetry bears no references to American reality. By and large, it basks in the universal rather than in the particular and the local. The poet does not question the validity of the accepted order of things, whether on the moral or the aesthetic plane, but he does like to reveal its shortcomings. His belief in the power of poetry, its transformative and almost transcendent quality, betrays the poet's modernist posture. Previous styles, works, and traditions are played with, but never doubted. They are paraphrased, but at the same time cherished and accepted. Мені ці слова, я коли перший раз перечитав, дуже подобалися, і я вирішив, що характеризацію поезії такий коротенький цитат, значить, подає. Перше, значить, людина поет, але також і людина науки, автор численних статей і есеї. Відомий також як авторитетний літературознавець і критик. Писав він про Шевченка, Антонича, Стуса. І писав як власне літературознавець, це в лапках, а не лише з патріотичних позицій, як то у нас, і тут мається на увазі в Україні, і досі буває. Це слова літературознавця Оксани Луцишин на BBC News України, які мені сподобалися, коли я їх почув там також. Третє,
це є людина дії. Був один із творців нью-йоркської групи. Співпрацював із сучасністю, деякий час очолював українську редакцію Радії Свободи. У 1974 році став професором славістики і україністики в Іллінойському університеті. Ну і також, очевидно, був членом і НТШ, і УВАН, і також певний час був в наших управах. Ці постаті, людина-поет, людина науки, людина дії, вони вливаються в одну індивідуальну, унікальну особу. Очевидна мова про Богдана Рубчака, який помер в неділю 23 вересня 2018 року. Про це повідомив Василь Махно із посиланням на дружини покійного. І одночасно це повідомлення пішло до BBC News Україна, де було зазначено, що відійшов із творців нью-йоркської групи поет особливого мелосу в українській поезії, глибокий знавець літератури, ерудит, богемник, просто мій старший приятель, написав Василь Махно у Фейсбук. Я це цитую тут знову ж, тому що мені здається, значить, важним цей аспект підкреслити. І тоді я хотів би звернути увагу на фільм 17-го року студії OFF або Off Laboratory, яка випустила, може ви будете пригадувати, документальний фільм «Акваріум у морі». Це була історія нью-йоркської групи, в якому Богдан Рубчак ділився своїми спогадами. Але тепер з того скористав, значить, режисер Олександр Фразенко, пригадавши собі його, так би сказати, зустрічі з Богданом Рубчаком. І я цитую. Рубчак був дуже вразливим і ніжним. Тому, як то звикло буває, ховав це своє серце за маскою арогантності і крутизни. Але розповідав, як палив свої власні нерозпродані книжки, бо не міг дивитися, що воно самотньо лежать в коробках, і може тому і перестав писати поезії згодом. Далі режисер пригадує собі, у його товаристві було неймовірно весело пити вино, говорити про жінок, про богемне життя, слухати безкінечні історії про перепалки з Бродським, про казуси з бітниками, про Маланюка, про війну і туземок, які ходять по спині, і раптом щось таке щире і глибоке. Але щоб більше ніхто не чув, тільки для двох. Поезія як таємна змова і план порятунку. Кінець цитати. Так само мені сподобалися деякі елементи відповіді поета в інтерв'ю, якого він дав журналістові Тарасаві Пастуховому в 2008 році. Хочу тут пару коротких, значить, пунктів піднести. Питає журналіст. Десь у середині 1960-х років ви написали, цитат, «Засни спокійно, зорі зміряв Бог, і світ кружляє в точних аксіомах». Кінець цитати. Через більше як 40 років ви можете, питає журналіст, твердити це наново? Точні аксіоми і далі спрацьовують? Відповідь. Це з вірша заспокійливої музики Моцарта з можливим натяком на її можливий просвітницький контекст. Я, до речі, прошу проти нашої доби особливо не бунтую і не хотів би жити в жодній
інші. Кінець цитати. Ще одна, ще один цитат, це відноситься до Гьоте, питає журналіст. Свого часу Гьоте казав, що людина з роками мудрішою не стає, що у кожному віці вона робить розумні та дурні вчинки. А яка ваша думка про цього приводу? Відповідь Богдана. Абсолютно погоджуюся з Гьоте, тільки додам, що на старість, направді, імпозантні дурниці вже не стає енергії. Хоч іноді ще є охота. Ще один запит. З позиції сьогодення, якими ви бачите причини розпаду нью-йоркської групи? На все свій час? Чи щось відбулося дочасно? Відповідь. Нью-йоркська група ніколи не була монолітною. Отже, її драматичного розпаду я не помічаю. Просто перестали виходити публікації під її маркою, бо тепер є, наприклад, чудотворний Фінкельштайн, Штейн, а старички далі або дружать, або сваряться, хоч у кафе все сходяться нечасто. Вже сходяться нечасто. І остання цитата, трошки довше, запит. Яким ви бачите стан сучасної української поезії? В чому, на вашу думку, зосереджується кінетична сила цієї поезії? Відповідь. Кінетичну силу нової української поезії я пережив на фестивалі «Золотий гомін», який я вважаю одним із найвищих, один із найвищих моментів мого життя. Ця панька, весіння радість, самовідкриття почалася тоді і росте з кожним днем. З'являються щораз новіші і дивовидніші тексти і балачки. Серед наймолодших я помічаю декілька справжніх талантів і слідкую за двома-трьома поетами. Та все-таки найближчими мені залишаються Римарук, Герасим'юк, Федок і дехто з української школи. Але після 15 років пора шукати якогось порядку, якоїсь, скажімо, рівноваги. І тут я дозволю собі поговорити не тільки про поезію, але і про прозу. В прозі я люблю експеримент. І в цю хвилину захоплено читаю «Дикі детективи» Роберта Боланьо, але українську експериментальну прозу мені читати дуже куди важче, бо в ній ще досі панує новий постколоніальний хаос. Немає видавничої системи, а з нею і дисципліни. Немає, видно, добрих редакторів, немає колег, які авторитетно сказали б молодшому авторові цитат, а ти, міську, піди додому і перепиши свій рукопис ще за 5 разів, а тоді побачимо. Кінець цитати в цитаті. Я вже згадував про брак сильних рецензій. Молоді автори бачають у молодому суспільстві блискавичну нагоду стати славними і сердиться, що Нобелівський комітет, який ще досить їм не прислав грамоту, а авторитетні зауваження збувають книпками. Але є кілька молодих прозаїків, яким можна довірити свій час. Я слідкую за двома, але я хотів би закінчити на позитивній ноті. Я не сумніваюся, що останнє десятиріччя найцікавіше в цілій історії української літератури. Про ці
аспекти і інші ви сьогодні почуєте від моїх колег. А ми сьогодні, вшануючи Бога Рубчака, його поетичну обдарованість, його наукові досягнення, то його людську індивідуальність, особливості, якими він забезпечив собі вічну пам'ять в пантеоні української літератури та європейської культури. Дякую за вашу увагу. Дякую за вступне слово. І ми зараз переходимо до вже розмови про Рубчака. В першу чергу, якби письменника і літературознавця, оскільки всі ці теми задекларовані десь під таким фокусом. І першим до слова я попрошу професора Григорія Грабовича і його доповідь задекларована «Профілі і маски Богдана Рубчака». Прошу. Шановні пані і панове, мені приємно, як завжди, виступати тут і говорити на таку цікаву тему, але вона є особливо якось цікава і складна для мене, тому що почну від найпростішого. То ті, хто знають літературну нашу кухню, це знають, а багато людей, може, не знають. Мої особисті стосунки з Богданом Рубчаком не були легкі. І вони почалися від дуже, так би сказати, фальшивого чи незручного кроку з мого боку. Тобто я написав статтю про Нью-Йоркську групу і про нього як критика, яка була дуже гостра і критична, і на яку він дуже болісно зареагував. І це наклало печать на всі далі наші стосунки, так би сказати, в людському плані. Що тепер з перспективи часу, це вже більше як 50 років, мені здається помилкою з мого боку, хоч якоюсь мірою моментом, може, і передбачуваним, і інстинктовним в житті академічному, тому що критик має бути критичним і має провокувати. Я взяв цю роль, і Богдан Рубчак також цю роль на себе брав. І воно кинуло таку тінь на наші особисті стосунки. І про це хотілося б більше говорити, і, на жаль, немає досить часу на це, тому що я хочу говорити про нього як про поета. Ці речі є пов'язані, тому що бачення поета і бачення людини є якось однозначно пов'язані, але водночас вони є точно не ті самі. І поезія має вищий стандарт. Вона не має тільки фамілійного чи дружнього, чи якогось, так би сказати, задушевного співвідношення. Вона має дуже суворий свій власний стандарт. І можу сказати, що те, що не вдалося нам, чи мені і йому наладнати за життя, наладнувалося через поезію, через моє бачення цієї поезії і бачення його як поета. І те, що було написане, залишається тепер тільки, так би сказати, приміткою, footnote, до того, що є більше. А це більше є дуже важливе, тому що воно кидає світло на українську поезію взагалі. Бо її еміграційний, потім казалося і кажемо далі, діаспорний варіант, не є якоюсь побічною чи другорядною відтокою, а насправді, якщо не магістралью, то рівнозначним моментом. І якщо йдеться про український модернізм і про експериментаторство в українській поезії, то це навіть і є на якийсь час, бодай, точною магістралью. Отже, ці особисті моменти прийдеться ще і порушити. Я до цього таки і повернуся. Тепер вже без, так би сказати, особистих якихось
чи то образ, чи навіть жалів, а прямо, щоб реконструювати це. Воно мало і свої дотепні моменти. Ми часто з ним зустрічалися, ну не так часто, але зустрічалися. Я пам'ятаю один такий, це була, так би сказати, його поетична відповідь на деякі ті наболілі моменти. В 80, мені здається, це був 9-й рік на конференції AAA The Ballet в Чикаго. Я був там, і також була Соломія Павличко, і ми зустрілися раз з Богданом і про щось говорили. Ну так прямо гуторили. І він раптом каже: знаєте, це Соломій, мене дуже часто тут питають про Грабовича, а питають, знаєте, він прізвище своє пише так по-польськи, а в українському називає себе Грабович і до того ще Григорій або Гриць. Каже, мене питають, чи він українець, чи він поляк. А він, Богдан, каже, а я їм кажу, а я не знаю. Це він знав, але він грав. Тобто це було, мені здається, я тоді був там дуже якось так, знаєте, поіритаваний, як це так і так, і от Соломії таке кажу. Вона каже, та не ще, та це він поет, він це бачить глибше. Що я б хотів сьогодні поговорити про його поезію. І, на жаль, на це також не вистачає часу. Тобто можна буде взяти тільки деякі вірші. До речі, ці ілюстрації, це нам роблено на швидку руч, я це завдячую, зокрема, Василеві Лопухові. Ми маємо тут деякі наявні, так би сказати, ілюстрації до певних тем, які деякі з них є класичні, стереотипні, деякі є відсутні. Але поезія існує в своєму особливому вимірі, і ілюстрації до неї насправді ніколи немає. І дуже часто ілюстровані, тобто намагання ілюструвати це є тільки своєрідним, так би сказати, не знаю, якоюсь підшукою або фальшивкою, а хоч деякі з них навіть є дотепні. Але про що йде мова? Заки я почну про ті поезії говорити, бо боюся, що вже час швидко минає і не вистачить, бо тут є десь 10 текстів, а їх всіх не вдасться прочитати. Поставити загальне питання, яке я хотів би, бодай, порушити. А воно є таке, що цілий доробок Богдана Рубчака є дуже щуплий, насправді. Тобто це є, якщо взяти друковане, це є крило і корова, яке появилося тут на імміграції, в 83-му році, а в 91-му році в Києві таке коричневе видання, небагато більше від цього, має тільки ще 10 додаткових віршів, і це, здавало би, є все. Це в поетичному ніби плані, як сказати, чи це багато, чи мало. Якщо дивитися на 15-й томник Тичини, то це мало. Якщо дивитися на 20 томів Рильського, то це також мало. І Малишко, і Божан має тих своїх 4 томи. Але, зрештою, про Рубчака варто говорити в контексті таких поетів також, тому що він є сильний поет. Він не страшно його зіставляти з більш знаними і такими канонічними поетами. Але якщо подивитися на поезію Богдана Кравцева, то це є, він менше має, але також має ті свої 3 чи 4 томи. Але знаєте, поезію не міряється томами і не міряється вагою, а міряється якістю. І тих 180 сторінок, тих 6 збірок, і так, як я чую тепер від Василя Махна, в архівах є багато більше ще його, тобто в архіві, який тепер залишився, є ще багато більше його текстів. І що там може знайтися, це ще не знаємо, але я припускаю, що там може бути багато цікавих речей. Так що остаточна думка є така, та, що ця річ, тобто ці тексти і цей доробок є дуже солідний, тому що тут нема поганої поезії. Все, що тут є дуже цікаве і сильне. І рівночасно воно є експериментаторське. Воно просуває межі поетичного слова. Воно ставить виклик перед читачем і перед тим спілкуванням, тою синергією, яка існує між автором і читачем, щоб глибше розуміти це співвідношення. Але друге питання, яке можна поставити, є, чому він перестав писати?
Тобто він де-факто після 60-х років пише щораз менше, і його остання збірка «Марен утопити» появляється в 80-му році. Це питання можна ставити до великих поетів. Адам Мицкевич перестав писати поезію, коли він був на вершині натхнення. І раптом перестав. Шевченко перестав писати поезію на 7 років. Не на всіх 10 років заслання, але на тих 7 років після Оренбургу, там далі, за Косаралом, прямо не писав. Потім повернувся до поезії. Ця траєкторія поетичного письма і бачення самого себе є те, що я хотів, бодай, пунктирно оглянути сьогодні. Тільки пунктирно, бо немає досить часу, щоб це зробити докладніше. Отже, одна річ, яка в цій поезії домінує, це її літературність. Після Франка, мені здається, Рубчак, бодай, я би мусив ще більше про це подумати, але мені здається, що це таке досить виразно, є один з більш літературних наших поетів. Тобто він постійно заторкує літературні теми, літературні архетипи, літературні глибинні, культурні і, так би сказати, психокультурні топоси. Так як Каїн. Тобто Франко має смерть Каїна, у ранній збірці 63-го року Рубчак має поему Каїнові. Немає досить часу, щоб це читати. Я хотів йти далі, тільки показую, що топос співвідношення поета з тими, так би сказати, універсальними, глобальними темами літературними є для нього постійним. Він постійно якось з тим борикається. До Кліо. Це є із збірки наступної особиста Кліо. Для мене цей твір є тим цікавий, що він наголошує те, що починає ставати таким скоро в поезії Рубчака лейтмотивом, таке немовби чорне бачення свого об'єкту, тобто в даному випадку цілої історії і тої музи, яка є покровителькою історії, тобто Кліо. Що є та, бо по-грецьки Кліо це також є тобто хвалити або творити, або показувати, тобто показувати здобутки історії. Так як він тут каже, а все-таки ти тільки корч гістерії, Кліо, злива на камінних плитах, хвилинний скорпіон на сталактитах, аналах абсолютної історії. Тобто одинокі справжні анали історії – це є сталактити. Знаєте, як ви підете в деякі ці печері, та капає так, і за 100 тисяч років нарешті маємо колумну, яка створена природою. Твій монумент оклепаний, оплаканий, розсиплеться на рінь столапим тропам. Листва та комашня покриє трупом пригордий герб, в крові крилатій плеканий. В калейдоскопі пишнім позолотою промигнеш у кількох ярких фігурах, а потім час, як сніг хрести на горах, увінчить бюсти вічністю золотою. Золоте в столнику не знайдете, але це є від золу, тобто від цього і рештки того дрібного попелу, якщо ви лазером чи чимсь іншим спалюєте щось, що не можна спалити. Розумієте? Творить тут на ходу, так би сказати, слова. Гніздом щурів, червивою державою, кольчуги стануть, корови, корони, і раті рани, перемоги руни, зрівняє цвіль байдужістю і ржавою. Зламай перо і меч на скельнім епосі, в музеї моху здай епохи шати, бо плющу підступ хащів хижі чоти не переможеш ні в бою, ні в описі. По-перше, це не дається за першим читанням. Так що, це треба ще раз прочитати і ще раз. І тоді воно почне доходити. Тоді ви починаєте бачити, як густо це є писаний текст. Тобто у Рубчака є те, що є таке вражаюче, що він нібито, притримуючись до канонічних форм, дуже любить сонет, він часто у нього появляється, він весь час його варіює, весь час робить різні виверти і пермутації, і таку, так би сказати, синкопацію ритму,
ритм і римування є дуже складні і цікаві, і взагалі поетичний текст починає, немовби, звучати зовсім по-новому. Хоч він є, тобто по-новому, так як футуристи це робили, хоч він є насправді за формою в дечому, немовби, класицистичний. Ходімо далі, тому що тут став. О, Шопен. Це є приклад таких, так би сказати, топосів чи важливих моментів, які він любить наголошувати. Але ми просили, малий поет, я тепер хочу на це подивитися. Це є із 67-го року. Дивіться, як на мене, це є такий лукава автопародія. Цей малий поет в дечому має прикмети самого Рубчака, мені здається, але іронічно представленого. Тобто, є великі поети, правда, і малі поети. І те, що тут є представлене як малий поет, зрештою, треба вчитуватися в це і бачити. Я знав його, і болісно було. Він говорив про зорі, туберози, вкривав волосся під туберкульози, і сині смуги креслили чоло. Казав, що місяць – чарівний бляхар, коваль монет, буддист золотолобий, що монументи – лиш крихкі оздоби, а міти воєн – столики для карт. Це немовби передбачує той мід війни із «На полях Іліади», що є із його останньої збірки. В своїй кімнаті темні і тісні слова снував пісні та шепеляві, здавалось, палець б'є в кіславі клявіш, та струн не стріне, де ростуть пісні. Здавалось, що лиш літери і коми залишить нам, коли залишить нас. Що лишається по нас? Письмо, літери і коми. Та тихий сад зростав у мнимих снах, щоб стати світом у тоненькім томі. Рубчак починає робити вже в ранніх збірках, так як у цій, а чим більше в пізніших. І це є, так би сказати, один з тих компонентів моєї гіпотези щодо цієї траєкторії його поезії. Він починає її деконструювати до тої міри, що вона робиться немовби безперспективною. Але тільки на позорі, то тільки на перший погляд. Насправді це є багато складніша внутрішня гра. Ми вже бачили тут Шопена, давайте я тепер представлю вам. Це є герої. Так, герої Іліади. Отже, дивіться, це є вже Морено топити, 80-й рік. Тут вже ця деконструкція, чи це розбирання на кістки, таке немовби шедерство, таке розвінчування епосу і в цілої тої великої культурної махіни, яку кожна нація має будувати для себе міти. Міфи своєї доблесті, своїх героїв. І ось я його дуже гострий. Таких я не зустрічав. Зустрічав, але рідко творів, які так ґрунтовно, так якось безпощадно розвінчують цю тенденцію кожного колективу себе якось осправедливлювати через своїх вибранців, через своїх героїв. А тут раптом показується, що це є тільки симулякри героїзму. Потвори на ходулях, блискучі чучела із бронзи, в бровах кров запечена порічками, пусті очиць печери, і вбивства похідь наглі зуби шкірить. У вухах їм галактики бринять, а венами колують кораблі, кує ненависть гордий герб у серці, і навіть горб на їжу зелену шерсть. Жорстокість, розчепірена щока, розчавив камінь череп, а в кущах зламане ратище. Епос. Ось про що нудно заводять старці по шинках і досі. Так як тут, у Лисі Микиті, там, знаєте, в 49-му році. Сідають старці і говорять про доблесть під час війни. А все-таки нещасні. Кукли сил хворіють на простоволосий шал, що смерть дітей на нього єдиний лік. Прекрасна така формула, як в грецькому, тобто епосі і міфології, одинокий спосіб, як
нібито збавлювати себе від карми минулого прокляття, це продовжувати прокляттям вбивством дітей або батьків. Тобто безкінечне це коло насильства і злочину. Вони ж надлюди, не люди, каліки. It's remarkable. Це дуже сильне. Значи, це має три частини. Це тільки перша, друга, це є, як там, а третя, це є дезертир про Париса. В кожному разі, це є фундаментальний такий його, друге, це боги, а потім це є Парис, дезертир. Хотілося б, тут я бачу, з часом є дуже сутужно, давайте я ще тільки кілька тих і завершимо. Він має дуже гарний диптих про Вишинського і про Котляревського. Тому що це є наші, так би сказати, топоси. Давайте я коротенько на це подивимося. П'ятниця сам, це є це п'ятниця від Робінсон Крузо. Знаєте, ми тут взяли із кадр із фільму. Це такі голівудські п'ятниця. Рубчаківські п'ятниця є насправді маскою Рубчака. Бо ще одна теза, яку я пропоную тут, є, що Рубчак вживає дуже тонкий механізм, як проєктувати свій голос. Тобто голос поета перетворюється в голос персонажу. Чи це є Шопена, чи це є п'ятниці із роману Дефо, чи це є голос, скажімо, того же Вишинського, про якого власне йдеться. Так? О. Земля, тобто треба трошки знати, ну, уявляти собі, бодай, пафос Вишинського, як він, як цю силу його слова, його негодування із тим, що діється в землі руській. Це пишеться зараз кілька років після Берестейської унії, і на його погляд, тобто монаший, гезихастичний, тобто де він бачить світ, який ярко поділений на добро і зло, і все, що є в цьому світі, все без виїмку є від диявола. Бо одиноке спасіння – це є тільки у іночестві, як каже Вишинський, тобто в монашому чині, в суцільній медитації і відрекання від всього, що є зі світу. Бо все, що є з цього світу, є злом. Але цей же Вишинський також має стільки енергії, що він закладає підвалини для дальшого розвитку української літератури. Кожна зі дивіться, як Рубчак це робить. Земля ридає, матінко ридай, ксьонзи та здирці, подуривши раєм, з ридванами, повіями, токаєм, на весь розвертались руський край. В церквах, руїнах, ой, немай розмай, а клечання збудяча молочаю, приблудні пси молебні в них співають, на хворий чад, на чорний урожай. А ви поблюскаєте почтиво, жлуктаєте сьогодні ляцьке пиво, а завтра робачливий руський квас. Хай струп, гниль, мор, тлінь, щем навчає вас, бо я іду від вас, не батьком сивим, а чорним круком у пропащий час. Це дуже сильне. Це є те, що Франко у дуже лезні свої, але дуже добрі поемі Іван Вишинський представляє, власне, як це якийсь цей страшний виклик, який стоїть перед Вишинським, що щоб могти рятувати цю руську землю, Русь Україну, зокрема Західню, тоді в Речі Посполиті, він вважає за конечну потребу віддалити себе і замурувати живцем на горі Афон, щоб звідтам писати свої послання, бо тільки там він може бути у цьому відокремленні, яке дає йому доступ до спасіння, до Бога, а світ є тільки, так сказати, паствою диявола миродерства, як він каже. Бо все, що є в світі, є від диявола. Про Котляревського, то давайте, я, тому що дійсно вже і так я перетягнув, давайте завершимо останніми його кількома тими найостаннішими його віршами, які є, немов би, як на мене, бодай своєрідним таким прикладом, як, я може візьму тільки цей найостанніший попросту, цей, що на, без заголовку, тому що дійсно це, знаєте, процес пізнавання поезії не є короткий і не є легкий.
треба в ці тексти заглиблюватися. Так що те, що ми тут маємо, є тільки своє рідне таке превью. Але подивимося на деякі інші речі. Ось Котляревський, так? Дощ. Дощ є тим цікавий, що він себе уявляє дощем. Без форемним і без авторським. Краплі множинні. Розклався на безлічних краплин. Биття хвилин для тебе одночасно. Це почитайте, побачите, яке це цікаве. Але візьмемо останню ту річ. Дисармонія, так і то. Це БН значить без назви. Він знов чужий. Думок і диму клуби. Пером щось на папері здоганяє. Вона його і любить, і не любить. Вона його і знає, і не знає. Він Бог чи мох? Ріка чи недоріка? Раб духів конокрилих чи лабатих? Всю ніч не стане знов за чоловіка, а лебедя їй мусить посилати. Ну, це, очевидно, алюзія до Зевса, який в постаті лебедя спілкується із ледою. Це також є питання, де є автор, чи він може себе ще втілювати в якусь автороподібну постать, чи він тільки є в тих архетипах, які бринять у нього в голові, так як ці галактики, як він каже, для герою. Давайте на цьому завершимо. Це є тільки, як я казав, прев'ю до пізнавання складного і цікавого поета. Дякую за увагу.